Добрий день, це канал «Я і мої кози», і у нас погода нині прекрасна, дощ. Такої роботи на дворі не маю в дощ, я роботи то маю багато, але в дощ вона мені не буде робитися. Так що нині рішила зняти відео, як я роблю творог з кислого молока. Мене питалися, казали показати, як я відгріваю. Ой, багато я не маю з молока стояно, бо я там те сепараторне я вже перегнала, відігріла. От стоїлося мені. А це в мене буде збиране молоко. Я в банках брала, заливала дві банки, щоб скисло, і показати з двох банок, скільки в мене сира виходить. Бо казали показати, скільки сира виходить з двох банок. От. Ну, я показую. Оце я. Не знаю, видно. Зібрала сметану, одна банка і друга банка. Не знаю, видно, буде тут ближче дуже, зараз я трошки нахилю. Отак наш. Оце дві банки. Я зібрала сметану з них. От сметана тут. Ми зараз робимо з неї масло. Бо я зі збираної сметани, якщо збираю з банки, то я роблю масло зразу. Бо вона йде рідша, вона йде рідка, збирана сметана. Зараз робимо масло з двох банок молока. Подивимося, скільки вийде масла. Бо я з двох ще не робила, то я не знаю, скільки його буде. Та й кози що воно покотилися. Побачимо, скільки вийде. А це зараз зільємо в каструлю. Молоко в мене кисле. Не знаю, як показати. От, от воно таке густе, як йогурт. От. І я його зараз зілю в каструлю. От в мене каструля є. Зілю, поставлю на відігрів. От, відігріється, подивимося, скільки його буде, того сира. От, я відсіджу, ну, від того, як його, як устигне, візьму, відкину на марлю. І зважимо, подивимося, скільки виходить з двох банок того, як його, Господи Боже, сира. От. Оце такі справи. Ну, а поки воно буде отак виляла і ставлю на плитку, щоб грілося. Тоді покажу. Воно поки буде грітися, ми будемо робити масло. От. Зараз хвилиночку я візьму міксера. Взяла я міксера, будемо бити сметану. Подивимося, скільки в нас вийде сметана, те масла. З двох банок сметани, те молока. Ну, я зазвичай молока в банках не відстоюю. Я ще перше відстоювала, як не мала сепаратора. Хіба мені треба, щоб був жирний сир? От творог той, щоб був жирний, то я в банках відстоюю молоко. Поставлю банку, треба банку тримати в холодильнику хоча б 5-6 днів, щоб відійшла сметана. Хоче воно не відійде сметана, щоб було сметани багато. Треба тримати 5-6 днів в холодильнику, а то й навіть і 7-8, в залежності від погоди. Воно відходить тоді сметана, от так як в мене відійшла стійки. І тоді береться... Збирається вона сир відгрівати. Так я в основному через сепаратор перегнала, зіляла в банки чи там в каструлі поставила, щоб воно мені скисло, і відгріваю творог. Так само на плиті чи на плитці, як от зараз поставила відгріватися. Оце такі справи. Мене нежирний творог лучше влаштовує, бо знаю, вона більше всього зробити. Він так не їде, він так не розлізається, як нагрієш. Бо жирний, він жирний, і як ти там вареника ліпити з нього, чи навіть того сирника зробити, дуже трудно, бо він жирний, топиться, і не можна його добре зліпити. От. То я роблю зазвичай творог нежирний. Хіба ото хочуть діти там на канапки, чи там яку помадку до чого зробити, то я можу просто молоко, беру трьохлітрову банку, лью туди трошки сироватки, ставлю коло теплої грубки, воно раз-два скисає, щоб навіть жир не відходив, щоб сметана не відходила. І тоді ставлю, відгріваю. От,
то я роблю таким чином жирний сир. А так, тільки через сепаратор, і творог я роблю тільки через сепаратор. Ну от, перегнала молоко, і тоді стою яйця. Оце такі справи. Як сири роблю тверді, то є такі сири, що там треба перегнати, щоб було не жирне, а є такі, що не треба перегонити, то я беру з цілого молока. От. Ну, це в залежності вже від рецепту. Ну, буду, як Бог дасть, кози покотяться, буду робити, тоді буду показувати, як я роблю сири. От, які вони получаються і які на смак не можу сказати, не можу показати. Хіба сказати можу. Оце таке діло. Оце такі байки. Ну, а зараз будемо робити масло. Зазвичай масло зі збираної сметани трошки довше робиться, як сепараторної. Але сюди вже зазвичай не треба ні молока доливати, ну, не стріляй. Ні молока не треба доливати, ні води, нічого. Бо сметана рідка виходить. Нанялося чи що стріляєш? О, закрию, бо на камеру стріляє, на телефон, сметана. І оце такі справи. Ну, зараз робимо, зважимо, подивимося, вага в мене є. Будемо знати, скільки вийде масла. І подивимося, скільки вийде сира. Зараз ще молока стільки нема, щоб там багато перегонити. Хіба раз в тиждень моє перегоню, а моє навіть трошки довше чекаю. Збираю молоко, щоб перегнати, бо діти хочуть пити. От, ще люди беруть. І оце такі справи. Ну, менше з тим. Молока буду дякувати хватальні. На їдло хватальні, ну, потім походять, а остальні, то буде більше молока. Буде більше до чого, з чого робити, до чого розгонитися. Оце такі справи. Ну, вірно, що моє то його виключити, щоб час не йшов, навіть не знаю. Але потім ще скажу, що то я щось не так робила, сама не знаю. Так буде довге відео. Я так не стріляю, вже сметана загустає. То є, збільшується, вже от більше стало. Зараз ще трошки, то й буде масло. Я так думаю. Такі справи. Ну, а за молоко то й не треба забувати, воно гріє. Зараз я покажу, як я воно йшло. Ну, ще воно не нагрілося. Я відгріваю на плитці, бо на плитці мені легше відігріти, там температуру легше виставити. Ну, поки воно нагріється на повну, сир, а тоді вже буде більше відгрівався, я зроблю менше воно. Я все покажу, да. Це на зло відбивається, він довго не відбивається. Звісно, якщо більша каструля, то більше. Ну я з одної банки ніколи не відбивала сир, то я не знаю, скільки його получиться з одної банки. Мені навіть не вигідно одну банку починати відбивати, тільки хіба дві. Саме менше. Ну, не знаю. Зараз подивимося, скільки вийде сира з двох банок. А тоді можна розділити на половину і будемо знати, скільки вийде. Сметана дуже густа стала вже гарна. Досить гарно зривається кожен сира на сметану взята. Ну, ось таке діло. Оце такі байки. Минутку глянемо до сира. Зараз я зарядку зніму, бо в мене телефон на зарядці, бо я вже боюся без зарядки показувати. От. Трошки відхилити може. І так паршиво, і так не видно. Не знаю. Виднося вам, от яке. Воно густе. Ну, воно ще не нагрілося. Зараз отаку помішати його, і хай далі відгрівається. От. А ми будемо далі робити. Так, хай гріється. А наше трошечки осталося. Зараз вже буде масло. Вже починають крупиночки появлятися. І зараз буде масло.
там у мене так і яйця до цього беруть, а звірину я не оставляю, бо вона потім неї сироватка все одно виділяється. А й там я стараюся збирати без сироватки, все одно вона виділяється та сироватка. А так є масло. Ого! Постріляло по мені масло! Вже починає масло робити. Ще чуть-чуть. Масло. А тоді ще трошки і буде сир. Це такі справи. Вигідно козу тримати, не знаю. Та й там хто як, в мене є люди, що сміються, що я мала корови, перейшла на кози. От, ну, мені кози легше тримати. І я менше не маю, як вони від своїх коров'їв. Для мене і сім'ї повністю платають. Молоко цілу зиму є, в мене перебоїв не було з молоком того року, там того року я не подукала, всі разом поклила, але того року так не робила. Оце такі справи. Ну, ще чуть-чуть осталося, ніяк збитися не хоче. Моє масло. Аж мені інтересно, скільки його получиться, скільки його буде. Можна в банці робити, не в міксері. Але мені в банці тягше, бо то воно дуже густає сметана козяча. І тоді дуже тяжко його збити. Пахта чи як? Пахта вроді. У нас такого не кажуть, що у нас кажуть маслянка. Це що тут осталося і ніяк збитися не хоче. Таке масло довше збивається, вирано. Так, як я казала. Якби сепаратор не дуже давно зробилося. Зараз я обшкрабаю з миски, щоб вже до кубки збилося. Вже маслянка є. Зараз ще до кубки зіб'ється. І вже буде масло. І побачимо, скільки буде. Збилося моє масло. Все. Козяче масло взагалі корисне, дуже смачне. Включу зарядку, бо зараз виключиться. Він в мене такий. Треба було б другу купити, але все ще на нього гроші не назбирала. Ще поки роби, неохота тратити, другу купляти. От. Оце така в мене грудочка масла вийшла, зараз ми її
Я зараз помию, принесу вагу і зважимо, подивимося. Ну, оце така грудочка масла вийшла. Смакота. Солодке таке масло, солодкої сметани. От. Ну, зараз помию і тоді покажу. Так, це мій сир. Бачите, який вже робиться? Зверху спливає сир. Чи творог, то там як. Знизу є сироватка. Ну, я тієї сироватки виливати не буду, вона остигне. Сутки постоїть, тоді я ту сироватку перевару. Ще з неї виходить сир, ну я все ще забуваю, як він зветься, сироватки. От. Виходить дуже такий смачний, ніжний сир. На канапки дуже смачний, я його беру з кастею. З часником перетираю, у блендері перебиваю. Хоча його можна і не перебивати, мені тільки просто раді того, щоб той часник перебився. І воно файно перебивається. От, і тоді я беру, дітям на канапки роблю. Мастять батона і роблять такі бутербродики, як то кажуть. От. Оце зараз ще минутку. Ну, а не треба, щоб воно закипіло. Просто тільки майже до кипіння. Воно вже починає ближче кипіння, бо вже піна появляється. От, зараз ще чуть-чуть. І ми його виключимо і будемо чекати, поки остигне. Тоді я покажу, скільки його вийшло, як він вже остигне. От. Оце такі справи. Зважимо, будемо знати, скільки виходить. Ну, я зазвичай то з трьох бутлів одні каструлі відгріваю, то в мене досить багато сира виходить. Ну, двох я ще не відгрівала, не мірила, брехати не буду. Ще подивимося. Оце ще минутку зараз воно постоїть, те молоко на вогні, і я виключу, і хай остигає. Так. Ой, забула включити. Розказую, забула включити. Вага стояла на нулях. Чи зараз назад треба перекинути, я покажу. От. Мисочка стоїть на нулях. Вага на нулях. Виднося, не виднося? Отако. Виднося, що нулі. Тепер викладемо масло. І будемо бачити, скільки у нас вийшло масла. Так, у нас вийшло 278 грам. Видноси на вазі чи не видноси? 278 грам. З двох банок молока, з двох банок сметани. Це збираної сметани, це не сепараторна. Якби сепараторна, я думаю, було б більше. От, як зі збираного, бо з банок вся сама сметана все одно не відійшла. Оце такі діла. Так, сир я вже виключила. Зараз я покажу. От, такі шипульки на ньому зробилися, що він вже майже закипав. От, і зараз я його винесу на ганок, там де холодно, щоб він раз-раз... Ой, Боже, не показую, завернула. Щоб він раз-раз остиг. От, і як він вже остигне, тоді будемо важити, скільки його є. Покамість пауза. Так, сир мій вистиг. Це миска застелена марлею. Будемо сюди відкидати сир. Це моя каструля. Сироваткою я зливаю, покажу, що, відерце. Чисте, щоб мені потім сироватку ту назад зіляти. І потім я її завтра чи післязавтра провару. Ну, сир, не втікай. Зараз подивимося, скільки буде сира. Зверху сироватку зціджу всю, бо мені в миску воно не влізе все. А так сироватку зілю. Ну, відсіджувати треба сир, коли вистигне.
Теплим не відсіджуйте, бо він все й перелізе через марлю, так як сметана зробиться. Тільки треба, вже як він остигне. Теплим я пробувала, недобре. Дуже мало сира остається. Так, я відсідила. А де я ложку свою поділа, ту, що я студила? А от вона. От. Ща ми будемо викладати сир. Побачимо. Викинула я все, тепер треба відсідити. Сира багато не виходить з двох банок, я бачу. Марля в мене в 4 слої, бо так руками не відсідим. Я віддушую тісно, бо в мене він піде на сирники. Малі казали, хочуть сира. Сирники. То, думаю, їм вже заодно. І нароблю сирників таких, як я робила. Кому інтересно, в мене там рецепт є моїх сирників. От. О. І усю. У нас буде. Я ставлю сюди. Зараз сироватку прийму. І включу вагу. І включимо вагу. Подивимося, скільки то воно буде. Так, мещенка чистенька. Зараз я поставлю на нулі. О, взяла, зовсім виключила. Ой, ті мої пальці граблі. Ну! Стався на нулі. О, не знаю. Не знаю. Зараз я мищенку положу, сир покамись. Покажу. Як показати, не знаю. Нулі. Ну, за мищенкою не видно. А може ми мищенку приймемо? Поставимо на нулі. Ну, ставай на нулі. О! І ми таку саму марлю поставимо сиром. Так. Виходить кіло 109. Так не видно? Ой, не знаю, видно вам, не видно? Кіло 109. Ні, 108. Кіло 108. Ну, хай ми візьмемо скільки на ту марлю. Хай там на марлю ще візьмемо навіть 100 грам. То виходить кіло 8. З двох бутлів у мене вийшло сира. Хай буде кіло рівно. От, вага знову на нулях. Мене такий результат влаштовує. Ну, це не сепаріроване молоко. Якщо сепаріроване, має бути менше. Оце такі справи. Кому моє відео було інтересне, корисне, ставте лайк. Підписуйтеся на мій канал. Вибачайте, що відео довге получилося. Ну, якщо хочеш показати все, знову будуть казати. Я одне відео там робила, як я масло роблю, тільки я сепараторної сметани робила. То казали до мене, що, бо я виключала, як збивала. Бо ти два рази збила, а тоді показала, скільки масла вийшло. Ну, щоб не казали, я вже показувала повністю. Зі збираного, скільки виходить. Так що, кому інтересно, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Пишіть коментарі, задавайте питання, щоб ви ще хотіли побачити, щоб я показала з козячого молока, там що вам інтересно. На все з радістю відповім. Ну, а покамість до зустрічі. Па-па-па-па. Всіх вас люблю і шаную. Підписуйтеся, ставте лайки.